你想打火机音乐舞，我们俩完全都是 my hook。 Baby 出来是个 Facebook。 Ты хотела побачить как поклад, ты тут и тут。 Не знаю, как хочет ее рук。 Он меня может из моих рук。 Ты не чуваешь, как раз на тебе звук。 Ты чуваешь прекрасно, вида чекает свитпачий концерт。 Мое життя складается пазл, нахуй мені не потрібний твій кеш。 Хочу побачити до мене разом, я не ебу тебе фейт。 Я ебу цей біток, а це перший тейк。 Хочу мене, я тобі покажу, що таке стиль。 Після мого альбома ти будеш шарити, що таке new wave。 Я можу позичити звук, так чи інакше я курю його кожний день。 Мені так похуй на тебе, тому що чини моє нозі і заміри мен。Заплати цю бобу, взриваю нахуй, ти хочеш почути реальний слайд. Попадаю в пекло, ти біля мене, значить тепер я жари цей стейк. Вони мене сильно кошмарять, то що це альбом не почує багато людей. Відчуваю себе демоном, тому що я єдиний побачив стейк. Мішанта хоче її губ, вона не може без моїх рук. Ти відчуваєш прекрасно цей звук. Вона кричить «Уууу», знову кидає окота. Вона кричить «Уууу», подарує цепочкою єн. Вона кричить «Уууу», не викупає те, що дам. Вона кричить «Уууу», вона кричить «Уууу». Позів і то відео зведу, не може писатись, бо знову просту. Не може знайти мене знову на студія, знову на студія, знову працює. Бич, да ти знайшла ще мої роги. Ти знаєш, що демон відкривай вже свої ноги. Мій звук із космосу, мені не потрібні проби. Вони так дивляться на нас, бо в ці ігри ми андердоги. Мішан так хоче її губ. Вона не може без моїх рук. Ти відчуваєш прекрасно цей звук. Ти хотіла побачити пекло, а тепер ти тут. Мішанка хоче її губ. Вона не може без моїх рук. Ти відчуваєш прекрасно цей звук.